Добрий день. Мінеральна вода, прямо помпа стоїть. Дивіться, мінеральна йде вода. Життя тут спокійне та розмірене. Ніхто нікуди не поспішає, кожен займається своєю справою. Переважна більшість місцевих ведуть домашнє господарство. Селяни тримають худобу, обробляють невеличкі наділи. Та останнім часом все частіше тутешні бідкаються на своє нелегке життя. Тяжко. Треба техніку мати. Гроші треба, ліки. А що тут тисячка пензій до того гроші? Раніше село було, тут багато і село було, і молодь держалася, і робота була в районі, мебельна, і сільхозхімія, сільхозтехніка. Все було, електронний завод був. Бачите, молодежі взагалі нема тут у селі, такі старики, пенсіонери повставали. Заробітки за кордоном для місцевих – єдина можливість покращити добробут. Заробітчани тут є майже у кожній родині. Відчекую кожен раз. Місяць там, тиждень дома, місяць там, тиждень дома. А що тут жити, бачите, от, щось дозволити на сьогоднішній день, міг цементу 100 гривень. Де їх взяти? 1010 мішків на одну мостку, далі що? Нічого, абсолютно. Нема роботи, хоч би десь якась була робота, хоч би 7 тисяч гривень, 8, якщо комунальні послуги на сьогоднішній день 1000 гривень складає, звідки ти гроші брати? Ну, а що тут робити? Тут невозможно вижити. Ростоцька-Пастільська сільська рада об'єднує 4 села, та ситуація тут всюди однакова, каже сільський голова. Роботи обмаля, тому люди й шукають, бодай, якусь можливість заробити. За останні 2 місяці за кордон близько чоловік 110 виїхало з 4 сіл. На 4 села тут немає жодного ДНЗ, а от шкіл кілька. Ось цю споруду будували як адміністративну, втім згодом вона стала навчальним закладом. Як то кажуть, все заради блага школярів. Тим часом працівники сільради тісняться в пристосованих приміщеннях, у будівлі, де нині немає навіть дверей. Зведена ця будівля була ще у середині минулого століття. Зараз тут приміщення ділять сільський клуб, бібліотека, поштове відділення зв'язку, фельдшерсько-акушерський пункт та сільська рада. Не в кращому стані тут і транспортне сполучення. Аби доїхати з Великого Березного до Ростоцької Пастілі, потрібно витратити купу нервів. Іменно з Березного на Пастелі – це дорога якби стратегічного значення. Вона йде Великий Березний, Чорноголова, Дубринич. Ну, просто вона недороблена до кінця і, як ви бачите, самі в досить такому жахливому стані. Дороги у нас тут такі погані, дуже погані, всі машини ламаються. Така зробилася, що то вже, невозможно навіть пішки піти. З такою інфраструктурою не може бути й мови про розвиток зеленого туризму, а цей напрямок міг би стати пріоритетним. Місця тут мальовничі, неподалік гора Явірник, місце паломництва мандрівників. Славиться ця місцина і неприродні багатства. Є в селі і своє мінеральне джерело. Ось таку скважину можна побачити в якихось 20 метрах від дороги. Однак набрати води нам не вдалося. Для цього потрібен відповідний шланг. У нас не буде розвиватися цей же зелений туризм до того часу, допоки у нас немає сполучення такого, як би мало бути. Заробити хоч щось своїми силами тут не в змозі. Бюджет села мізерний, а тому наразі мова про розвиток навіть не йде. Бюджет сільської ради формується в основному на податках за землю, на податках із фізичних осіб і підприємців, і збір із лісу, лісовий збір. Бюджет 300 тисяч. Да. Це якраз і вистачає на зарплату цим працівникам, 4 завклубам і 3 працівникам у сільській раді. Змінити ситуацію тут вирішили, об'єднавшись з Великим Березним. Досвід інших громад довів – це єдиний правильний шлях, яким варто рухатись. Тривалі обговорення, сесії і врешті-решт громади вийшли на фінішну пряму. У нас у Великобрезенській селищній раді і у громаді, яка виявила бажання з нами об'єднатися, Ростоцько-Пастільській сільській раді, пройшли сесії, на яких були схвалені проекти рішень про добровільне об'єднання територіальних громад. Згідно закону про добровільне створення громад, ми подали наші проекти рішень для отримання висновку у Закарпатську обласну державну адміністрацію. Має бути нам поданий позитивний висновок або якісь зауваження. Якщо будуть зауваження, то ми їх виправимо і знову подамо на отримання позитивного висновку. Селище Велике Березне – населений пункт, якому вдається розвиватись. Тут виграють європейські гранти, співпрацюють з країнами-партнерами, активно працюють над благоустроєм. Об'єднання з Ростоцько-Пастільською сільською радою – це перш за все можливість об'єднати зусилля, аби дати поштовх для розвитку і для інших сіл району. Коштів у громаді буде більше, як сумарний бюджет доходів селищної ради і Ростоцько-Пастільської сільської ради в 2017 році.
орієнтовний бюджет нашої громади має бути більше 40 мільйонів гривень. Зараз бюджет Березного 7,5 мільйонів гривень. Більше фінансового ресурсу буде у об'єднаній територіальній громаді, що свого боку дозволить, згідно договору, який ми підготували проєкт між громадами, дозволить спрямувати рішенням сесії об'єднаної громади кошти на інфраструктуру якраз тих сіл. Після створення громади у кожному селі буде створений сільський комітет. І сільський комітет буде пропонувати, що фінансувати в тому році, щоб можна було винести це питання на сесію об'єднаної територіальної громади. Вони будуть задіяні, саме головне, щоб повернути віру в людей, що може помінятися ситуація, а саме головне, що люди мають вплив на зміну ситуації. Ті громади, які об'єдналися першими, вже довели свою спроможність формувати новий рівень якості життя на своїх територіях. Зараз на Березнянщині в очікуванні рішень чиновників. Лише від цього залежить, чи зможуть люди на щось сподіватись та чекати на покращення.